є кворум. Розпочинаємо порядок денний наш. Перше питання: попередній розгляд законопроекту щодо доцільності включення до порядку денного сесії проекту закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо створення додаткових умов для забезпечення професійного розвитку художнього та артистичного персоналу театрів. Реєстраційний номер 3173. Пан Копиленко, народний депутат, автор. Чи є у нас автор з нами? Нема? Нема. Копиленко нема. Наталя Юріївна, це ви як заступник голови комітету віддаєте це по порядку віддань, займаєтесь цим законопроектом. Я прошу вашу точку зору, і потім Остапенко Анатолій, я знаю, хотів виступити з цього приводу. Ну, щодо цього законопроекту, шановні колеги, є деякі застереження, тому що встановлення контракту з працівників театрів, художнього артистичного персоналу театру відпустки без збереження заробітної плати, більше тривалості за надання можливості підвищити свій професійний рівень, є суперечливим, оскільки стаття 21 там про театр вже гарантовано право таким працівникам на підвищення кваліфікації. Ну, водночас главою кодексу законів про працю передбачено ряд пільг та гарантій для працівників, які поєднують роботу з навчанням. Також звертають увагу на відсутність у законопроекті положення, які визначали порядок надання такої відпустки з зазначеними документаціями, що підтверджували використання цієї відпустки лише з метою професійного зростання. І законопроектом не визначена максимальна тривалість такої відпустки, що може призвести до зловживань з боку роботодавців. Тому тут треба все ж таки почути більш професійну спільноту, хто цей законопроект ініціював. Може, вони мають більш якісь зі свого боку професійне обґрунтування, тому що якщо просто дивитися з когось призму діючого законодавства, то тут можуть бути ризики зловживання. Я утримаюсь в голосуванні по цьому законопроекту. Дякую. Чи є якісь пропозиції? Ну, я також хотів висловитись. Ми ж розуміємо, що коли керівники підписують контракти, да, вони мають такі права, які вони можуть прописати з приводу цих всіх відпусток. Тому я підтримую пані Королевську, що треба утриматись від цього законопроекту голосування. Ну, таким чином не включати його до порядку. Не включаємо, так. Правильно я розумію. Або давайте звернемось, хто з професійної спільноти готував цей законопроект, хай вони нам дадуть там додаткове пояснення, з якою метою взагалі вони це все пропонують. Може, там і є якісь обґрунтовані підстави. Ну, в будь-якому випадку текст законопроекту треба змінювати, навіть якщо була інша мотивація у професійної спільноти, то її треба по-іншому викладати і доопрацьовувати тоді цей законопроект. Відповідно, цей ми тоді не включаємо до порядку денного. Правильно я розумію, що у нас пропозиція не включати до порядку денного, оскільки це попередній розгляд законопроекту. Оленко, дозвольте. Да. Цимбалюк. Шановна Олена Миколаївна, шановні колеги, ну, дуже шкода, що немає автора цього законопроекту. Я погоджуюсь з пані Наталією Королевською, щоб дуже важливо почути його думку. Але насправді в наш час, після завершення карантину, все-таки спільнота театральна має можливість удосконалюватись шляхом виїзду за кордон. Це стосується не тільки театрів західної частини нашої держави, а й центральних київських театрів. Через те я би просив, щоб ми не спішили його відхиляти, можливо, дали час, щоб автор і ті, хто допомагав розробляти, фахівці, все-таки дали пояснення, щоб на наступному засіданні ми все-таки його могли більш фахово розглянути. Через те я би просив його не відхиляти. Все-таки Я просто можу ще прокоментувати. Тут є сутність законопроекту, що пропонується надати керівникам театрів право у контракті визначати граничний термін відпустки без оплати. Я не думаю, що це право саме керівників театрів. Мені здається, що це відповідно до Цивільного кодексу має відноситися до істотної
умови контракту із там діячами театральної справи. От може бути отак. Але в будь-якому випадку, в тій конструкції, в якій поданий законопроект, він поданий через право керівникам театрів визначати граничний термін, ну це неправильне. Воно начебто позитивне право, але воно не є відповідно до Цивільного кодексу істотною умовою трудового контракту. Тому навіть якщо ми хочемо для театрів визначити щось правильно, то потрібно враховувати те, що в Цивільний кодекс треба вносити, що контракти із такими-то діячами, може не тільки з театралами, але й з іншими, мають містити істотну умову такого контракту. Ну, в будь-якому випадку цей текст і це не підходить. Він навіть не чіпає Цивільного кодексу як такого. Тому тут, ну я не знаю, яким чином ми можемо через ГЗОТ це вирішувати, через право. Через такий позитив, а не через істотну умову. Я просто ми не хочемо показати, що ми їх не підтримуємо, Михайло Михайлович, ми їх підтримуємо. Просто з точки зору законотворчої діяльності, їх мотивація, як і Наталія Юріївна сказала, вона не випливає з цього тексту. Ставимо на голосування. Тоді пропоную відправити даний законопроект на опрацювання автору. Не відхиляти я перепрошую одне слово. Дивіться, ну це ж питання знову таки звичайних трудових відносин. Тому це не питання. Це не трудові відносини, це контракт. Ну а контракт це що не трудові відносини? Контракт трудовий, але це він підтрапляє під Цивільний кодекс. Це питання, яке регулюється кодексом законів про працю України і майбутнім трудовим кодексом. Мені здається. Окремий закон, Коля, про театральну справу, окремий закон. Тому я думаю, що краще буде направити на доопрацювання автора, щоб він більш конкретно нам визначив певні умови, що він хоче сказати. І тоді ми його ще раз розглянемо. І тим самим підтримуємо і Михайла Михайловича, і пані Наталію. Так, шановні, може ми доручимо, у нас пан Бабенко вже займається трудовим кодексом, він же у нас дійсно людина просвітлена в цьому напрямку. Може він зв'яжеться цією з професійною спільнотою, якщо треба, ми від комітету зареєструємо цей законопроект, об'єднаємо всі зусилля, ну, якщо там десь дійсно є актуальне питання. Таким чином, можна сформулювати, які є пропозиції, за які ми будемо голосувати. Надати на доопрацювання автору поступила пропозиція. Пане Миколо, яка у вас пропозиція? Включити це у трудовий кодекс під час доопрацювання? Дивіться, пан Остапенко говорить про те, що є закон окремий про театральну діяльність. Я, на жаль, цей закон не читав, але вважаю, що в цілому... І працювавши в тому числі з театрами, будучи головою Київської обласної ради, я розумію, що питання працевлаштування працівників театру – це звичайні трудові відносини. Тобто так чи інакше це питання трудового права. Коля, тут же не йде питання з працевлаштування. Тут надання відпусток безоплатних. Термін їх і підвищення їх кваліфікації. Ми ж зараз займаємось напрацюванням нового трудового кодексу. І питання відпусток зараз там за концепцією, воно відноситься до питання взагалі трудового договору. Або трудового контракту, як хочете, так його називаєте. Я ще раз хочу погодитись з Наталією Юріївною, да, що можуть бути зловживання керівниками, да, коли він буде визначати граничний термін цієї відпустки. Колеги, пропонуйте будь-які пропозиції приймаються. Вважаєте за необхідне допрацювати? Давайте допрацювати. Вважаєте за необхідне допрацювати в окремій робочій групі в рамках прийняття нового трудового кодексу? Давайте так. Я підтримую будь-яке рішення. Ну, тобто, пане Миколо, у вас пропозиція допрацювати це в робочій групі щодо трудового кодексу, оскільки це буде частиною. Підтримую. Я думаю, що треба підтримати пропозицію в цій робочій групі. Але рішення щодо цього законопроекту, його не включати все ж таки до порядку денного і доопрацьовувати в робочій групі. Правильно? Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Я за. За, за. Остапенко за. Стурневич за. Наталія Юріївна. За, за, за. Олег Арсенюк. Олег Арсенюк. Його ще десь немає. Десь він зник. А, в нього вимкнений мікрофон. Олег Арсенюк, включіть, будь ласка, мікрофон. Алло, алло, за. О, все.
Ви за, Олег? Таким чином всі за. Переходимо до наступного питання порядку денного. Це два законопроекти. Розглядаємо спочатку 3114 і потім альтернативний 3114-1. Розглядаємо питання щодо доцільності включення до порядку денного сесії проєктів законів про внесення змін до статті 14 Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Реєстраційний номер 3114, там народні депутати нашого комітету, і потім законопроект Наталії Юріївні. Пан Олег, будь ласка, Арсенюк. Цей законопроект був розроблений нашими членами комітету та винесений на розгляд комітету, щоб розглянули його на сесії Верховної Ради. В цьому законопроекті йдеться мова про перехід з четвертої групи на першу при наявності онко- та гематологічних захворювань. Прошу висловити вашу думку. Наталія Юріївна, може вам ще слово для того, щоб представити... Якщо можна, давайте одразу два законопроекти це розглянемо. У мене є така пропозиція. Тут дуже добре, це законопроект 3114, пані Третьякова, комітетом розроблений, дуже правильні там ініціативи в ньому заложені. Але ж там, ну, на жаль... не дуже, він, ну, як фрагментований, тобто він вирішує одне питання і не вирішує інше питання. Тому ми і ініціювали альтернативний законопроект. Але ж ми можемо прийняти таке рішення, що до другого читання доопрацювати цей законопроект, об'єднавши ці два законопроекти і розширивши вже те коло людей, по яким ми готові сьогодні відновити соціальну справедливість. Тому що ми всі дуже добре пам'ятаємо, в 2014 році тоді Порошенко, він прийняв 76-й закон, яким взагалі там, ну, просто знищив, як таковий, соціальний захист чорнобильців. Там є справедливі, а є і несправедливі норми, по яким треба комплексно зараз питання вирішувати. Але ж є рішення Конституційного суду, по якому теж треба вирішувати, що робити, які норми сьогодні імплементувати. Тому є пропозиція, щоб до другого, ну, об'єднати ці два законопроекти і до другого читання, якщо вони будуть першим читанням підтримана ця пропозиція, то до другого читання вже опрацювати, провести всі розрахунки, що ми можемо відновлювати в цьому році, що ми можемо пізніше відновлювати, в залежності від того стану бюджету, який у нас буде. Але ж людям дати чіткість сигнал, що ми цю проблему бачимо, готові об'єднати зусилля і готові поступово це питання вирішувати. Дякую. Гаразд, просто ми, у нас об'єднання законопроєктів такого не передбачається. Більше того, є висновок Міністерства соціальної політики щодо підтримки 3114 і не підтримки 3114-1. Хоча ми до другого підготовки до другого читання будемо враховувати в тому числі і те, що запропонували ви, Наталія Юріївна. Тут, ну, тобто нам все рівно приймати рішення потрібно бюрократично. Якими законопроєктами? Ну, бюрократично, ну, я ж розумію, що тут ваша більшість, з вами тут сперечатися, ну, безполезно, да, тому що якщо обґрунтовуватися, брати за логіку, то безумовно легше взяти 3114-1 і з нього вичеркнути до другого читання ті норми, які ми, ну, будемо вважати, що вони сьогодні, ну, не посильні для нашого бюджету, для використання. І це було б набагато легше зробити, тому що все, що є в 3114, воно є в 3114-1, тільки він більш розширений. Тобто за логікою законотворчості це було б логічно. Але ж за логікою, за якою будете ви рухатись, то можна брати 3114 за основу, але ж в рішенні комітету пропонувати до другого читання врахувати пропозиції, які є в законопроєкті 3114-1. Гаразд, нема питань. Тоді в цій трактовці включаємо до порядку денного і рекомендуємо Верховній Раді взяти за основу 3114 і врахувати на підготовці на друге читання як правки до 3114, теж чим доповнений законопроект 3114-1. Правильно? Правильно. Голосуємо за це. Хто за це? Чи є інші якісь пропозиції?
Ні, ну інша пропозиція – це взяти 3114-1 за основу. І тоді нам не треба цю городити всі ці башеньки. Ну, наскільки ви політично готові на це йти? Ну, Вадя, пропозиція. Голосуємо за 3114 за основу і рухаємося далі. Так. Галина Миколаївна, дозвольте, будь ласка, одне слово, як дорадчий голос, народний депутат Ігор Фріс. Приємно всіх вас бачити. Єдине, що прохання, щоб ви все ж таки дотримувалися, колеги-депутати, закону про комітети в останній редакції в частині проведення відеоконференції і при голосуванні, голосування відбувалося шляхом підняття руки і голосування в «за», «проти» чи «утримався». Дякую. Дякую. Ну, якщо відео не включається, то як руку піднімати? А ви... Кажіть, підняла руку, буде легше. Ми голосом голосуємо зазвичай. У нас кожен каже, там, Третьякова за, там, Арсенюк каже, Арсенюк за, ми голосом. От, але і... це є порушення закону про комітети. Це треба на це зважити, бо потім може стати питання про відповідність законодавству, порядку прийняття і самого прийняття тих чи інших норм, які ви голосували сьогодні. Дякую, пане Ігорі. Голосуємо за означене рішення комітету по питанню другому. І, відповідно, хто за, прошу голосувати. Третьякова рукою голосує за. І ще раз, це 3114 за основу з урахуванням 3114-1 до другого читання, правильно? Так. Так, так, да, добре. Королевська за. Королевська за. Бабенко за. Грівко? Грівко за. Тоді, таким чином одноголосно. Хто за, хто проти, хто утримався, це я перевіряю, щоб ми там, щоб у нас всіх враховані були. Гаразд, дякую. І зразу ми голосуємо за 3114-1. Чи потрібно голосувати окремо, Наталія Юріївна? Ні, не треба. Ми ж вже ж прийняли рішення. Дякую. Переходимо до третього пункту порядку денного щодо доцільності включення до порядку денного сесії проєкту закону про внесення змін до пункту 7-2 розділу 15 «Прикінцеві положення закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування» про відновлення права жінок на достроковий вихід на пенсію за віком в 55 років. Реєстраційний номер 3156, народна депутатка Королевська Наталія Юрівна. Будь ласка. Так, колеги, ну це дуже важливе питання. Як ми всі пам'ятаємо, у жовтні 2017 року була така пенсійна реформа пана Порошенка, коли вони всі розповідали, як це призведе до росту пенсії, справедливого пенсійного захисту і так далі. Після цього ми звернулися також до Конституційного суду, і ряд положень цієї реформи ми визнав суд, що вони не відповідають Конституції України. І тому також ми розуміємо, що сьогодні треба змінювати пенсійну реформу. Я також хочу доповісти колегам, вчора у нас пройшло засідання чергової робочої групи щодо другого рівня пенсійного забезпечення. Ми напрацювали вже таку велику порівнянню таблицю, отримали вчора пропозицію від Міністерства соціальної політики, тому що ну, там були зміни і ми не отримували від них остаточної редакції. Домовились 12 травня обговорити в колі експертному міністерства роботодавців та профспілок спільне бачення. І сподіваюся, що до кінця травня ми вже побачимо якусь таку модель щодо втілення другого рівня пенсійного забезпечення в Україні. Але ж також я розумію, що сьогодні дуже важко підтримати законопроект 3156, але ж нам в будь-якому випадку треба сьогодні провести на опрацювання, які зміни потребують пенсійне забезпечення. Тому що сьогодні вже бюджет пенсійного фонду сягнув 200 мільярдів гривень. Ми дуже добре розуміємо, що ні рівень пенсійного забезпечення людей не влаштовує, ні державу не влаштовує цей рівень дефіциту. Ми розуміємо, що зараз надходження в травні будуть зменшуватися. І, ну, тобто треба сьогодні приймати це рішення. Тому, якщо можна, либо відкласти цей законопроект і створити або робочу групу, або провести нараду, взагалі бачення як уряду, як комітету, як пенсійного фонду, що вони бачать взагалі з пенсійним забезпеченням, куди ми будемо рухатись. Тому що в такому стані, ну, ще місяць протримати
протримаються, ну ще 2 місяці протримаються, ну ще дадуть коштів з бюджету, але це не вирішить питання сьогодні і не за, ну, ніяк ми не захистимо до кінця року в такому ручному режимі надходження до пенсійного фонду та гарантії нашим пенсіонерам щодо отримання пенсії. Тому давайте якось тут збалансуємо це рішення. Може, всі напрацювання щодо пенсійної системи сьогодні солідарно, я маю на увазі солідарну систему, об'єднаємо, та вже разом будемо вирішувати, яким чином далі рухатись. Ми готові це також питання долучити до тої робочої групи, яка сьогодні, ну, дуже ефективна, там зібралися дуже такі деполітичні, я би сказала, люди щодо напрацювання другого рівня. Можна розширити, щоб ми туди також взяли всі ці напрацювання, тому що не можна розглядати окремо тільки другий рівень, да, і не розглядати солідарну систему, що з нею буде, як її трансформувати при введенні другого рівня, де ті часові терміни, які ми повинні для цього все обозначити. Тому давайте якось комплексно це питання вирішувати. Шановні народні депутати, є в когось бажання виступити? Я буду просити зараз, щоб ми послухали, у нас є Музиченко Віталій, заступник міністра соціальної політики, є Ірина Ковпашка, заступник голови правління Пенсійного фонду, і хочу послухати Оверчука Олександра, директора департаменту Мінфіну, щоб ми почули, ну, щодо висловлених речей у виступі Наталії Юріївні. Народні депутати, є бажання виступити? Тоді Музиченко Віталій, ви з нами на зв'язку? Доброго дня, Галина Миколаївна, доброго дня, шановні колеги. Дійсно, ми опрацьовували цей законопроект 3156, і на відміну від того, що було сказано, що дійсно є питання по наповненню солідарної частини пенсійного фонду, цим законопроектом навпаки збільшується розбалансування бюджету пенсійного фонду, оскільки його запровадження призведе до додаткових фінансових витрат із бюджету пенсійного фонду, що враховано додатково примірно 3,2 мільярда гривень на місяць, підкреслюю, на місяць. Тобто це значні кошти. У мене звук пропав, це тільки у мене пропав, чи у всіх? Сьогоднішній день, в сьогоднішніх умовах, нормально чути? Як робот отак розривається, Віталій, можна повторити останні речення? Останні речення, ми говоримо про те, що бюджет цього законопроекту орієнтовно становить близько 3,2 мільярда гривень на місяць, і тому в сьогоднішніх умовах ми не можемо погодитися на те, щоб підтримати цей законопроект. І ми підтримуємо позицію ту, яку озвучила Наталія Юріївна, для того, щоб провести відповідну роботу стосовно визначення поточних проблем і шляхів вирішення взагалі бюджету пенсійного фонду і розвитку солідарної пенсійної системи. Ну, таким чином ми виходимо на комітетські слухання, правильно я розумію? Ну, так, розгляд питання з урахуванням всіх заінтересованих сторін. Гаразд. Пані Ковпашка, Ірина. Ірино. Доброго дня, шановні колеги. Я можу сказати дуже коротко щодо цього законопроекту, що в такій редакції ми його не підтримуємо, і тут кілька причин. По-перше, норма, яка дозволяла жінкам в 55 років виходити на пенсію, тим, хто не працює і має стаж не менше 30 років, вона діяла у період із жовтня 2011 року до 1 січня 2015 року. Норми були досить жорсткі, оскільки вони передбачали, що зменшення, яке передбачено законом, поширюється на весь період отримання пенсії. З 1 жовтня 2017 року таку норму змінено було. Якщо було зменшено вік виходу на пенсію, наприклад, на 4 роки, то протягом 4 років тільки зменшувався розмір пенсії. Законопроектом вже 3156 передбачається більш пільгове, більш привілейовані умови, що відразу після досягнення віку пенсія виплачується в повному розмірі. Безумовно, це питання нерівності. Це перше питання. Ну і друге основне питання – додаткові видатки. А з урахуванням того всього, що ми маємо у нас, це або вирішення питання підвищення ставки єдиного внеску, або ж, знову ж таки, збільшення дотацій з державного бюджету.
обов'язково займаємо. Дякую, пані Ірино. І якщо можна, Оверчук Олександр, Міністерство фінансів, департамент видатків бюджету гуманітарної сфери. Будь ласка. Доброго дня, народні депутати, шановні народні депутати. На жаль, я з цього питання не можу висказатися, тому що, на жаль, я не є представником того департаменту, який відпрацьовував цей законопроект. У мене прохання тоді, якщо можна, це Романа Єрмоличева питання, правильно? Діденко. У мене прохання тоді на наступні засідання на наші, щоб просити Міністерство фінансів, щоб була людина, яка компетентна, могла прокоментувати ті законопроекти, які ми розглядаємо. Дякую. Народні депутати, є питання виступити. Я так розумію, що ми виходимо на рішення щодо проведення комітетських слухань щодо цього законопроекту. І цей законопроект до проведення слухань ми поки що не включаємо до порядку денного. Правильно? Дозвольте, Олена Михайлівна. Ну, я хочу сказати, що законопроект потрібний. Він є справді соціальний. Мене дивує позиція, при всій повазі до пана заступника міністра Віталія Музаченка, який виступив сьогодні не як представник Міністерства соціальної політики, а виступив як представник Мінфіну. Через тебе, пане Віталій, я хотів, щоб все-таки міністерство, оновлене міністерство, відстоювало інтереси громадян. Саме відстоювало інтереси соціальної політики. Через те мене трошки обурило, як ви сьогодні представили позицію стосовно цього законопроекту. Я буду голосувати за включення його в порядок денний. Дякую. Якщо можна, малесенький коментар. Ну, дякую дуже, Михайло Михайлович, за підтримку. І я хочу ще раз звернутися до Міністерства соціальної політики, до нашого пенсійного фонду. Ми всі дуже добре розуміємо, в якому ви зараз в стресовому режимі працюєте. І ми постійно від вас чуємо якісь ініціативи. Там, то після 80 років 1000 гривень людям виплачують, там, а 500 гривень, то там ті, у кого пенсія менше 5000, 1000 виплачують, то ще якісь ініціативи є. Це все дуже коштовні ініціативи, ми все це дуже добре розуміємо, тому що тільки на цю 1000 пішло більше, там, ну, около 10 мільярдів гривень. І тому ми хочемо від вас, в першу чергу, почути системний підхід, що ви плануєте, як ви моделюєте, і дефіцит пенсійного фонду, і оці створення умов сьогодні для пенсіонерів. Напевно, що у вас є якісь теж напрацювання, щоб ми зібрали всі, що є ініціативи, проаудірували їх, так, і розуміли, що якщо зараз цього не можна зробити, але можна зробити щось інше. Але є вже якась дорожня карта щодо пенсійного забезпечення людей. Тому що зараз ми знаходимося в тому стані, коли ми кажемо, це конституційна норма, так, хочемо ми чи не хочемо, а ми, як депутати, повинні її вносити на розгляд, тому що це Конституція України. Десь вона може там з перебільшеними сьогодні вже такими очікуваними, десь там з реальними, десь не з реальними, але це Конституція. Тому я тут, пані Галіна, повністю підтримую ідею щодо створення і проведення комітетських слушань. Тоді я прошу, щоб ми в своїй робочій групі зібрали всі ці ініціативи щодо солідарної системи. Кого треба, доєднали, зробили дві підгрупи. Одну щодо другого рівня, другу підгрупу щодо діючої системи солідарної. Та десь там, може, на червень місяць вийшли вже на комітетські слухання. До цього часу ми всі ініціативи щодо зменшення, там, де відкладаємо на опрацювання до цієї робочої групи, все там збираємо, систематизуємо, збираємо ініціативи Мінсоца, Пенсійного фонду, і тоді виходимо з обоюдним комітетським баченням, пропозицією, як би ми бачили сьогодні збільшення, там, модифікацію пенсійної системи. Ну, то це системний підхід, правильно? Михайло Михайлович, давайте ми проведемо слухання, приймемо зараз рішення, проговоримо, послухаємо пропозиції Кабміну, тим більше, що ми відпрацьовували те, що пані Наталія Юріївна нам рекомендувала на попередньому засіданні, щодо заслухати і прем'єр-міністра, і там міністра економічного розвитку, міністра соціальної політики, щодо політик, да, полісіс, те, що там називають, що вони в нашій сфері збираються робити. І навіть вона мене надихнула на створення законопроекту про інтерпеляцію. От ми його зараз там доопрацьовуємо щодо звітності, щодо політик членів кабінету і прем'єр-міністра, і уряду в цілому. Тому нам потрібно буде...
Тоді приймаємо рішення, що ми проводимо комітетські слухання щодо пенсійного забезпечення, робимо дві підгрупи, як Наталія Юріївна запропонувала, щодо солідарного рівня і накопичувального, і після того будемо приймати рішення, що ми робимо далі. І буду просити секретаріат, може це там не відкладати на червень, провести це у травні, Наталія Юріївна, як ви вважаєте, щоб ми, ну, я думаю... Ми реально просто не зберемо всю інформацію. Смотрите, зараз ми до 12 травня всі відемо, 12 травня ми з МІЦОЦа починаємо відпрацьовувати цей другий рівень, тому що у них є та глобальне напрацювання. І ми тоді з 12 травня почнемо збирати всі ці ініціативи. Ми та готові, але ж я розумію, що не МІЦОЦ, ні Пенсійний фонд якісно підготовки, ну, об'єктивно не зможе зробити до цього часу. Гаразд, погоджуюсь, і секретаріат каже, що не встигають. Гаразд, тоді проводимо комітетські слухання, дату просимо визначити в робочому порядку і прошу голосувати за рішення щодо проведення комітетських слухань щодо пенсійного забезпечення в Україні. Хто за, прошу голосувати. Ну, та розширення цієї робочої групи, щоб ми тоді в травні все це допрацювали, так? Так, да, так. За, Королевська за. Третьякова за. Арсенюк за. Остапенович за. Бабенко Микола. За. Хто проти? Хто утримався? Переходимо до четвертого пункту нашого порядку денного щодо доцільності включення до порядку денного сесії проєкту закону про внесення змін до статті 25 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування щодо належного пенсійного забезпечення осіб, які мають 40 і більше років стажу. Реєстраційний номер 3202, народний депутат Батенко та інші. Чи є у нас Батенко, Тарас? Ні, нема. Пані Наталія Юріївна, як заступник, що відає питанням пенсійного забезпечення. Будь ласка, Наталія Юріївна. Ну, шановні колеги, у мене є теж така пропозиція, щоб ми цей законопроект додали сюди до робочої групи і в контексті всіх цих базових ініціатив його і розглядали. Тому що тут є як переваги, так і застереження, щоб, безумовно, ті, хто мають більше 40 і більше років страхового стажу, збільшення зазначення страхового стажу при обчисленні розміру пенсійних виплат зможуть більше пенсію мати. Але ж ми розуміємо, що зараз у нас можуть накладатися одні і ті ж питання. Ті, хто старше 80 років, їм доплата дати. Ті ж самі люди можуть попасти на страховий стаж. Щоб ми зараз не розбалансували солідарну систему, кажу, до основання. І у одніх буде пенсія там 10 виплатами, а у інших будуть сидіти на пенсії 1600 і нічого взагалі не отримувати. Тому я пропоную також це до робочої групи. Ми систематизуємо всі ці ініціативи, робимо всі за і проти, і потім вже на комітеті будемо вирішувати, куди краще давати переваги, куди гроші. Гроші ограничено. Да? От треба вирішити найболючіше питання і спрямувати їх саме туди, де захистити людей. Ну, я погоджуюсь, тим більше, що тут коефіцієнт 1,35 поновлюється. Якщо в попередньому законопроекті 55 років, то тут коефіцієнт 1,35, і це все навантажує, звісно, систему. Ну, воно все правильно, да? Ми всі це підтримуємо, але ж ми ж розуміємо, що, ну, треба вибирати, яким шляхом ми будемо рухатись просто. Хто за такою пропозицією? Є ще бажання виступити? Голосуємо. Хто за пропозицію відкласти розгляд цього питання, доки не проведемо комітетських слухань? Прошу проголосувати. Третьякова за. Арсенюк за. Струневич за. За. Королевська за. Бабенко за. Грибко за. Голосуємо руками. Нагадую, пане Ігорі, дякуємо за зауваження. Переходимо до п'ятого пункту нашого порядку денного. Це два законопроекти 3123 і 3123-1, альтернативний, про внесення змін до Бюджетного кодексу України щодо забезпечення державних гарантій та соціальної підтримки громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, реєстраційний номер 3123, народний депутат Яценко. Чи є пан Антон з нами на зв'язку? Ні, нема. Тоді я прошу Наталю Юріївну як альтернативний нам представити законопроект і прокоментувати основні. Ну, шановні колеги, ми тут опять повертаємось до рішення Конституційного суду, і що суд визнав невідповідним Конституції норми закону, який був, і наше завдання забезпечити необхідну законодавчу основу для виконання відповідного рішення Конституційного суду захисту чорнобильців. Ми всі дуже добре розуміємо, що цим шляхом треба рухатись. Може, ми додамо до нашого рішення по законопроекту
3114 і також 3123-1, що коли ми будемо напрацьовувати, щоб це також було комплексне рішення щодо чорнобильців, щоб можна було оцінювати там всі переваги, тому що ну, мій альтернативний 3123-1, тобто ми тут також встановлюємо та повертаємо ті компенсації та пільги, яких людей позбавили в 2014 році. Тому тут треба вирішувати. Прошу пана Арсенюка Олега ще висловитися. Він у нас голова під комітету з питань Чорнобильської катастрофи і соціальних виплат, пов'язаних з нею. І зазначу тільки, що цей законопроект ми не основний, бюджетний, і тут передбачається захистити видатки бюджету виключно на Чорнобильську катастрофу. Будь ласка, Олег. Правильно, Галина Миколаївна, ви сказали, що це є не головний комітет наш, це головний комітет є бюджетний. Я би не змішував би 3114 і цей закон, так як вони трохи різні. А по цим законам Міністерство фінансів його не підтримало, Міністерство соціальної політики його не підтримали. Прошу на ваш розсуд. Колеги, вибачаюсь, я дійсно не побачила, що ми тут не головні, тому знімаю свою пропозицію, як некоректно. Так. Так що прошу на розгляд колег, хто може висловитися, і переходимо до голосування. Ну, колеги, так як ми комітет соціальної політики, то ми не можемо сказати, що ми проти того, щоб в бюджеті були гарантовано передбачені кошти на виконання Конституції України та законів України. Да? І так як ми тут не головні, то ми безумовно можемо рекомендувати бюджетному комітету вивчити це питання та бажано безумовно виконати цю пропозицію, врахувати ці пропозиції. А далі вже бюджетний комітет хай вирішує. Наталія Юріївна, справа в тому, що ми не можемо захищати виключно строчку видатків щодо Чорнобильської катастрофи. Тоді треба писати, що нам потрібно захистити бюджетну строчку щодо там учасників бойових дій, щодо строчку щодо пенсіонерів, строчку правильно. Ні, якщо така буде законодавча ініціатива від других депутатів захистити щодо пенсіонерів, щодо бюджету там інших, то ми ж з вами будемо відповідно реагувати. Тобто зараз ми отримали цю ініціативу. Тому ми на неї повинні зараз реагувати. Ну, у нас ще є 22 стаття Конституції, яка десь виконується, десь не виконується. КСУ, є 95 стаття. Крім того, чи ми не можемо захищати строчку витрат, на, наприклад, на Міністерство оборони? Чи нам не потрібно захищати строчку щодо освіти? Тут же мова не йде про те, що ми як комітет не хочемо захищати чорнобильських... Пані Галіна, ініціюйте рішення. Я буду голосувати за те, щоб це треба підтримати і рекомендувати. Я розумію вашу логіку зараз, тому це ваша політична відповідальність. Щоб ну, ми не втрачали час. Що ми не можемо якусь групу населення робити пріоритетною у відношенні до інших. Не можуть чорнобильці бути ну, не такого зросту, як афганці, убедешники і таке інше. Тому в мене пропозиція рекомендувати комітету основному відправити цей законопроект на доопрацювання. І рекомендувати автору от Яценко захищати строчку бюджету по всіх видатках державного бюджету. Тому хто за те, щоб підтримати цей законопроект? Перша пропозиція Наталії Юріївни, прошу голосувати. Королевська, подождіть, там ще два законопроекти, там 3123 і 3123-1. Ми зараз по Яценку. Мій альтернативний, тому я пропоную підтримати мій альтернативний 3123-1, а Яценка направити, ну, щоб врахувати там до другого читання. Голосуємо зараз по Яценко. Хто щодо того, щоб рекомендувати Верховній Раді цей законопроект прийняти за основу? У нас іншого тут іншої пропозиції тут нема. Хто за цю пропозицію? Прошу голосувати. Галина Миколаївна, ми ж його направляємо до профільного комітету, це ж не наш.
Ну так, ну ми голосуємо за рішення, ну то вірніше, ну я не буду за це рішення голосувати, але перша пропозиція була Наталії Юріївни про те, щоб включити в порядок денний, рекомендувати комітету основному бюджетному включити цей законопроект в порядок денний і прийняти його за основу. Ми можемо 3123-1, не цей, а альтернативний до цього законопроекту, пані Галіна. Ну, Михайло Михайлович, а ви за який законопроект? Давайте ми бюрократично просто будемо йти по черзі. Михайло Михайлович, ви за включення? Я проти включення законопроекту 3123. Рекомендувати основному комітету. Таким чином ми маємо проголосувати проти включення, проти рекомендувати бюджетному комітету прийняти законопроект 3123 за основу. Хто за це рішення? Прошу проголосувати. Третьякова – за. Королевська – за. Остапенко – за. За. Грибко – за. Бабенко – за. Всі – за. Хто проти? Хто утримався? Переходимо до голосування за реєстраційний номер 3123-1. Голосуємо за те, щоб рекомендувати основному бюджетному комітету включити цей законопроект до порядку денного і рекомендувати Верховній Раді прийняти його за основу. Хто за? Королевська – за. Цимбалюк – за. Хто проти? Третьякова – проти. Бабенко теж за, до речі. Бабенко за, окей. За законопроект Королевської. Дякуємо, пане Микола. Хто проти? Третьякова проти. Хто утримався? Остапенко утримався. Грибко утримався. Струневич утримався. Таким чином включаємо в порядок, рекомендуємо загальне рішення, більшість за те, щоб рекомендувати. Включити. Дякуємо. Переходимо до пункту 6-го. Проект закону про захист дітей від виникнення та наслідків спричинених втратою слуху. Реєстраційний номер 3134. Народний депутат Юрченко з нами. Пан Грівко, ми обговорювали дуже потужно цей законопроект. Сергій, будь ласка, як голова підкомітету, що опікується захистом прав людей з інвалідністю. Ну, законопроект на даному випадку слушний, і я вважаю, що він зменшить, скажімо, людей з інвалідністю, і тому я б рекомендував його головному комітету розглянути цей законопроект. Тому прошу підтримати. Таким чином є пропозиція рекомендувати основному комітету, рекомендувати Верховній Раді прийняти цей законопроект за основу. Чи є інші думки? Галина Миколаївна. Да. Це Степаненко Олена, представник уповноваженого. Можна слово? Так, да, будь ласка, пані Олена. Шановні народні депутати, уповноважений теж підтримує цей законопроект, але є декілька зауважень, які стосуються ризиків, які можуть виникнути при його застосуванні. Наприклад, статтею 11 проекту закону пропонується обов'язково скринінгу слуху дітей. Але в цих же статтях є норма, що батьки можуть відмовитися. Ми вважаємо, що це може нести загрозу інтересам дитини. Крім того, є норми про належне фінансування. Уповноважений пропонує замінити необхідне для забезпечення потреб. Це у статті 16. І у статті 15 теж ми пропонуємо, якщо вже написано, що держава забезпечує ці клініки протезування у клініках, які забезпечені необхідним обладнанням, медичним персоналом. Якщо написано, що держава забезпечує за рахунок державного бюджету, то, можливо, пропонували б написати, що повне, безкоштовне аудіологічне обстеження слуху, щоб потім не було невизначених понять в законі. Тому ми направили це позицію повноважено до головного комітету з питань здоров'я нації, але просимо і вас підтримати зауваження повноваження. Дякую. Дякую. Таким чином є пропозиція підтримати законопроект цей, рекомендувати Верховній Раді прийняти його за основу з рекомендаціями уповноваженої. Друзі,
Я перепрошую. Я чудово розумію, ми всі чудово розуміємо важливість підтримки пенсіонерів, чорнобильців і всіх інших. Цих людей треба підтримувати. Але на сьогодні ми зможемо війти реально в історію тим, що ми збережемо здоров'я новороджених дітей. Обов'язковий скринінг нам надасть можливість надати нормальний розвиток безлічі дітей. Тобто це ми не просто там зробили, десь додали, відняли якусь пенсію. Друзі, ми збережемо здоров'я багатьох майбутніх. Пан Юрченко, та ми ж підтримуємо. Так, ми ж підтримуємо. Ми ж підтримуємо ваш законопроект. Так, дякую, дякую. Да, ми просто його з пропозиціями уповноваженого. Там просто уповноваженого ще допрацьовує цей законопроект, щоб він ще був краще. Да. Дякую вам, дякую. Тобто рекомендувати профільному комітету його винести в сесійний зал, взяти за основу з доповненнями. Уповноваженого з прав людини. Так. Голосуємо. Хто за, прошу голосувати. Королевська за. Остапенко за. Арсенюк за. Гривко за. Бабенко за. За. Бабенко за. За, Бабенко за. Хто проти? Хто утримався? Переходимо. Дякую. Дякую пану Юрченку за участь у нас. Ми не набрали голосів по Наталії Юріївні. Наталія Юріївна, мені секретаріат зауважує, що ми по попередньому питанню не набрали голосів, що було тільки три людини, всі інші утрималися, і що в цьому випадку рішення не прийнято. Будемо що? Нема навіть, що направити комітету. Ну, тоді будемо розглядати це на наступному наступний раз, ще раз, для того, щоб ми, може, переконали один одного. Ну, поговоримо. Наталія Юріївна, ви не проти того, щоб ми цей законопроект винесли на наступне засідання, ще раз поговорили, може, переконали один одного поза межами засідання? За двома руками, пані Галіна. Гаразд. Дякую. Переходимо до сьомого питання нашого порядку денного. Проект закону про амністію у 2020 році. Реєстраційний номер 3181. Народний депутат Фріс Ігор. Він разом з нами. Прошу його докласти, бо у нас цей законопроект викликав дуже потужну дискусію. Будь ласка, пане Ігорі. Вітаю, пані Галина. Хотілося б, може, зразу скажіть, в чому дискусія, тому що подібні законопроекти були предметом розгляду і були прийняті неодноразово в нашій державі. Останній був в 2016 році прийнятий. Цей законопроект направлений виключно з метою застосування загальноприйнятого права на амністію певного кола засуджених. Він абсолютно нічим не відрізняється, ну, в більшості своїх норм, не відрізняється від тих законопроєктів, які набули чинності і стали законами в нашій державі. Але одночасно тут все набуває зараз нових фарб, враховуючи те, що Кабінетом міністрів нещодавно поданий в Верховній Раді, позавчора зареєстрований новий законопроект про амністію в 2020 році з урахуванням тих вимог, які нам ставить коронавірусна інфекція. Там дещо розширено коло осіб, до яких може застосовуватися амністія, тобто змінені, скажімо, особи залишені теж, але терміни відбуття покарання цими особами, які надають можливість застосування до них амністії, значно розширені. Якщо необхідно пояснити, що таке амністія, для якого кола осіб, з якою метою вона застосовується, звісно, я це можу зробити, але я впевнений, що ми всі, ну, свідомі особи, знаємо, що це у нас є два можливих випадки, коли особа звільняється від покарання і яка надає можливість особі припинити перебування в місцях позбавлення волі. Один – це є спосіб через амністію, другий спосіб – це через помилування. Була створена деяким чином певна робоча група правозахисників, представників Міністерства юстиції. Мене так само туди включили народних депутатів, яка обговорювала необхідність розширення діючого закону, поданого мною законопроекту про амністію щодо застосування виключного права осіб на таку амністію. Обговорювалося питання щодо можливості термінового залучення процедури помилування, яка відбувається з боку президента України. Було досягнуто, в принципі, згоди про те, що процедура помилування вона значно довша. І значно більший термін і процедурні, скажімо так, моменти, які необхідно застосувати в цьому випадку, вони
позбавлять певну кількість осіб можливості застосування до них цієї процедури. Тому було вирішено питання все ж таки педалювати, ну, в лапках, скажімо так, про питання закону про амністію. І Кабінет міністрів, в свою чергу, почув нас і виступив ініціатором іншого законопроекту. Я, відверто кажучи, не знаю, як його зареєструвала апарат Верховної Ради, тому що він, по ідеї, би мав бути або альтернативним, або мав би бути, скажімо так, доповнений комітетовським законопроектом в процесі результатів його розгляду, скажімо так. Але ми, ну, маємо те, що маємо. Я думаю, що ми будемо його об'єднувати в частині позитивних тих норм, які містяться в одному і в другому законопроекті, і виставляти його на голосування Верховній Раді. Якщо до мене є якісь питання, звісно, я готовий відповісти в частині законопроекту і застосування тих норм до визначеного кола осіб, які пропонуються. Дякую. Дякую, пане Ігорі. Я зразу зазначу, що я особисто підтримую цей законопроект, а тому прошу народних депутатів, у яких були застереження щодо цього законопроекту, задати питання або висловитися. Будь ласка. Можна? Грибко. Так. Да. Значить, щодо цього законопроекту є там декілька, скажімо, підпитань, і основне питання є запобоювання того, що зараз підвищення, скажімо, безробітність така в нашій країні, і більше 444 тисяч людей безробітних, згідно на сьогоднішній день по статистиці. Відповідно, в пояснювальній записці пишеться про 894 людини, які є не в пояснювальній записці, а в цьому пишеться, що 894 людини підпадають під цю амністію. Аналогічно, другим фактором побоювання, що це не прописано, якщо там є прописані об'єктивні фактори, то значно тяжка хвороба. Які саме тяжкі хвороби, які перелік цих хвороб, ну, в законопроекті не наведений. Похилий вік, знову ж таки, похилий вік не визначений в нашому законодавстві цей термін, а відповідно ми орієнтуємося на сусідню організацію охорони здоров'я щодо цього питання. Тобто, таким чином, ну, особисто на мою думку, як народного депутата, закон потребує допрацювання і, ну, скажімо так, що і тільки тоді на, скажімо, його вже проходження згідно законодавства України. Пане Ігорі, відрефлексуєте? Да, звісно, Сергію, дивіться, питання безробіття мені дуже цікаво, як ви поєднуєте з тою великою кількістю осіб, гранично великою кількістю осіб, яка може бути застосована до цей закон про амністію. Я не впевнений, що 980 або там 890 людей якимось чином суттєво вплинуть на рівень безробіття в нашій державі, з одної сторони, але одночасно з цим до кожної з цих осіб, які повинні бути звільнені з місця відбуття покарання, необхідно здійснювати додаткові певні соціальні важелі впливу, надати їм можливість інтегруватися назад у суспільство. І в нашій державі існують інституції і відповідні певні правозахисні організації, які беруть на себе, в тому числі, як не дивно, це церква робить, і вона потужна так само інтегрована в цей механізм, які здійснюють інтеграцію цих людей і відтворення їх, скажімо так, ну, в громадянському суспільстві нашої держави. В частині визначення віку законодавством визначений віковий ценз і визначення, які особи є похилого віку. І це зовсім не обмежувала, скажімо так, можливість в попередні роки застосовувати до сказаної категорії осіб норми законодавства. Тому це не є факторами тими, які можуть двояко тлумачитися в законодавстві і в цьому законі безпосередньо, і будуть мати можливість якогось там деструктивного впливу на застосування до вказаних осіб законодавства про амністію. Колеги, давайте голосувати. Мені головне комітет. Я добавлю ще один момент, що вказаний законопроект, який поданий Кабінетом міністрів, він розширив коло цих осіб, і мені здається, майже в два рази під 1900 людей можуть до 1900 людей може бути вказана процедура застосована. Тут треба зважити все ж таки на ситуацію, що коли людей обмежували в праві бути перебувати на волі, да, обмежували їхні права відповідно до рішень суду, ми не обмежували право на життя, друзі. На сьогоднішній день, якщо ви згадаєте, пару днів назад була величезна проблема в Чернівцях, які знаходяться поруч Івано-Франківська, де я проживаю, був бунт в колонії, якраз особи, які перебувають в місці покарання, в місцях покарання в колонії в Чернівецькій, вони емоційно дуже віднеслися до моменту, коли до них мали запровадити особу, яка була інфікована коронавірусом, і нам необхідно ті верстви населення і ту категорію людей, які
ну, мають великий ризик бути заражені цим вірусом, все ж таки звільнити від відбуття покарання, якщо до них застосовуються відповідні процедури, і вони їм притаманні відповідні кваліфікуючі риси. Дякую. Є ще питання? Я прошу, можна призвати питання? Одне питання. Скажіть, будь ласка, я, на жаль, не читав пояснювальну записку і законопроект. Скажіть, будь ласка, перелік кваліфікації, який там? Чи там вказані конкретні статті Кримінального кодексу, по яким можливо звільнення? Чи можливо це легкі злочини середньої тяжкості? Середньої тяжкості злочини, злочини, від по яких відбулося, які можуть піти на УДО, злочини, які особи мали відбуття покарання 3/4, тобто це не є суттєві і важкі злочини проти особи. Чи є проти там злочини проти особи? Немає. Немає. Та важких злочинів проти особи там немає. Галина Миколаївна, дозвольте. Так, звісно, Михайло Михайлович. Я хочу подякувати автору цього законопроекту. Наш комітет не є основним. Річ справді вона є систематична в нашій державі. Дуже прикро, що такий довгий час не відбувалася амністія. Пропоную ставити на голосування, підтримати автора в цьому законопроекті. Дякую. Шановні народні депутати, чи є ще виступи, питання? Переходимо тоді до голосування. Рекомендувати головному комітету прийняти цей законопроект, Верховній Раді, рекомендувати Верховній Раді прийняти цей законопроект за основу. Хто за це рішення, прошу голосувати. Третьякова – за. Королевська – за. Арсенюк, Остапенко. Арсенюк – за. Остапенко утримався. Сергій Гривко. Гривко утримався. Дякую. Бабенко за. Бабенко за. Дякую. Хто проти? Хто за? Хто утримався? Утримався, проговорили. Да? Остапенко і утримався Гривко. Дякую. Таким чином рішення прийнято. Дякую, пане Ігорі, за те, що ви опрацювали. Ми з вами багато говорили, в тому числі про амністію тих, кого є вироки, хто приймав участь в обороні нашої незалежності країни як такої. Там не вирішено ще питання тих, хто знаходиться в СІЗО дуже довгий час, по яким вироку нема, і таким чином не зрозуміло, що по ним діяти. Це нам ще буде якимось чином, буде нам завдання, що робити там далі. Дякую вам за роботу. Дякую вам щиро за запрошення, дякую за голосування, за підтримку. До побачення. До побачення. Переходимо до восьмого питання нашого порядку денного. Це проект закону про внесення змін до статті 17 закону України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування щодо надання інформації з державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування центрам з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Реєстраційний номер 3215, народний депутат Цабаль. Будь ласка, Михайло Михайлович, якщо є пан Цабаль? Ні, нема. Будь ласка, Михайло Михайлович. Дякую. Шановна Галина Миколаївна, шановні народні депутати, законопроект, це не нашого комітету, ми не основні, але насправді законопроект стосується отримання інформації з державного реєстру для підтвердження належності особи до суб'єкта права на безоплатну вторинну правову допомогу. Ми вважаємо, що цей законопроект є потрібний, воно захищає можливість і права людини отримати вторинну юридичну допомогу. Мінсоцполітики, наскільки мені відомо, підтримує цей законопроект. Пенсійний фонд не заперечує, але зазначає, що обробка таких даних потребує створення комплексної саме системи захисту інформації. Я думаю, що ці технічні моменти можна буде вирішити після прийняття цього законопроекту. Пропоную шляхом голосування визначитись щодо підтримки і рекомендувати основному комітету винести законопроект в сесійний зал. Дякую. Дякую, Михайло Михайлович. У мене питання до Пенсійного фонду, до Міністерства соціальної політики. Чи не вважаєте ви, що це функція Пенсійного фонду, яка є надмірною? І взагалі, можна ще питання, яким чином ви плануєте, хто буде розпорядником державного реєстру
безпосередньо з загальнообов'язкового державного соціального страхування. Чи буде він змінюватися і передаватися з Пенсійного фонду на Міністерство соціальної політики? І якщо Пенсійний фонд веде такі невластиві для себе зобов'язання щодо ведення всього цього реєстру, то в разі виникнення проблем з цим реєстром і можливих судових процесів проти Пенсійного фонду, про надання недостовірної інформації з цього фонду, чи витоку інформації. Хто буде нести витрати в Пенсійному фонді на такі судові процеси, моральні шкоди і таке інше? Будь ласка, пані Ковпашко Ірина і Музиченко Віталій. На сьогодні ми ведемо частину лише великого державного реєстру, ми ведемо реєстр застрахованих осіб. Обмін інформацією передбачається на центральному рівні шляхом підписання протоколів. Ці питання вже обговорювалися. Єдине застереження в нашій ситуації – це дійсно побудова системи захисту. Це те, що я можу сказати по законопроекту. Пані Ірино, а скажіть мені, будь ласка, відповідно до цього закону, яку саме інформацію ви будете подавати на центрам надання безоплатної вторинної правової допомоги? Що саме? Оскільки ми володіємо інформацією, яка знаходиться в реєстрі застрахованих осіб, там є інформація щодо рівня отримуваної ними заробітної плати. Тобто це можливо також обмінюватися інформацією з точки зору рівня пенсії, які призначені. Ця інформація також знаходиться в нашому реєстрі. І ми маємо можливість, узгодивши формати, узгодивши порядок надання і обміну інформації, тому що просто так це неможливо. У нас є порядок використання даних Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування, зокрема, використання даних реєстру застрахованих осіб. Відповідні будуть підзаконні нормативні акти допрацьовані, побудовані, виписані технічні можливості і, відповідно, буде здійснюватися обмін. Пані Ірино, скажіть, будь ласка, це ініціатива Пенсійного фонду це чи інша? Хто автор ініціативи, щоб ми розуміли природу? Не ми ініціювали такий обмін. До нас звертаються дуже багато і в багатьох випадках ми говоримо, що оскільки мова йде про використання і про надання персональних даних, які захищені законом, то таку інформацію ми можемо надати виключно людині, яким вона належить. Скажіть, будь ласка, там передбачено, що це тільки за згодою застрахованої особи? В будь-якому випадку, звертаючись до центру до центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги, особа надає згоду на збір і обробку інформації і персональних даних щодо неї. Тобто це одна з передумов для того, щоб таку інформацію надавати. Ну, вторинні центри будуть мати доступ до всієї інформації? Ні. Виключно лише по запиту. В тому числі і по заробітній платі. І ця інформація, вона інша, ніж в Державній фіскальній службі щодо отриманої заробітної плати. Да, Михайло Михайлович. Я хотів би уточнити, що на сьогоднішній день надається така інформація центрам надання вторинної правової допомоги, але за письмовою зверненнями. Тобто люди змушені ходити, отримувати довідки, представляти тоді в ці центри, і таким чином після того надається їм ця безоплатна правова допомога вторинна. Через те мова йде про те, щоб спростити для громадян України отримання такої інформації не ними, а саме цими центрами. Тобто, як на мене, ініціатива непогана. Ну, а чому щодо заробітної плати інформацію отримують з реєстру Пенсійного фонду? Ну, тобто я розумію, що оцим центрам вторинної допомоги щодо розміру пенсії можна запитати в Пенсійному фонді. Але щодо заробітної плати, мабуть, що це занадто? Ні, вони не питають. Там тільки мова йде про пенсійне забезпечення отримання інформації або ті, які отримують іншу соціальну допомогу.
А надаючи інформацію про заробітну плату, ми завжди зазначаємо, що фактично нарахована заробітна плата може бути іншою, оскільки в нас відображається тільки та сума, яка є базою для нарахування єдиного соціального внеску. Ну ні, те, що вони бачать, то вони бачать. Чому вони будуть надавати інформацію? Все рівно достовірна інформація щодо заробітної плати знаходиться в Державній фіскальній службі. Таким чином, якщо потрібна інформація о цьому вторинному центру, надання вторинної, безоплатної вторинної правової допомоги, то він може щодо пенсії звертатися до пенсійного фонду. Так. А щодо заробітної плати, це все ж таки Державна фіскальна служба, правильно, якщо є потреба. І в них є такий контакт з фіскальною службою. Вони звідти інформацію, наскільки мені відомо, вже отримують декілька років в онлайн-варіанті. І мова не тільки про розмір пенсії з пенсійного фонду. Цілком вірно. Тоді тут не буде розбіжності і не буде судових процесів щодо розміру моїх заробітних плат там, чи такого, чи чогось. І в мене прохання, хто більш уважно, може, читав законопроєкт, і Михайло Михайлович, тут обмежено, що це тільки розмір пенсії. Чи це і розмір заробітної плати, як сказала пані Ірина? Ні, мова йде тільки про те, щоб отримання пенсії особам, які отримують будь-які соціальні допомоги. Мова йде про пенсії за віком, за інвалідністю і інші витрати. Мова йде тільки за пенсійне забезпечення. Бо всі інші, ті, які отримують зарплату, вони не мають права отримувати безоплатну вторинну правову допомогу. Ну просто ми маємо розуміти, що пенсійний фонд відповідає за розмір пенсії. Він не відповідає за виплати, які робляться із фонду соціального страхування, чи там з фонду безробіття, чи якісь інші соціальні доплати. Таким чином, для того, щоб по цьому центру правової вторинної допомоги отримати інформацію повну про всі соціальні виплати, йому потрібно до Міністерства соціальної політики звертатися. І відповідно відповідальність за це має нести там Мінсоц, а не пенсійний фонд, бо пенсійний фонд якийсь цієї своєї інформаційної системи надасть інформацію, яка стосується не пенсії, а чогось іншого. І якщо він надасть її не ту, що потрібно, то в цьому випадку все буде полягатися на відповідальність пенсійного фонду. А всі судові витрати пенсійного фонду будуть полягатися тоді на єдиний соціальний внесок і зменшувати пенсії або збільшувати видатки на утримання пенсійного фонду, який несе невластиві для нього функції. Бо пенсійний фонд створений для того, щоб пенсії виплачувати, а не для того, щоб обслуговувати державний реєстр. Або якщо він буде обслуговувати державний реєстр, то пенсійний фонд має робити локацію витрат на обслуговування такої державної служби. Тобто Мінсоц тоді має аутсорсити у пенсійного фонду. І утримання такого реєстру має йти не за рахунок єдиного соціального внеску. Ну так я розумію. Так само, як утримання Укрпошти сьогодні йде за рахунок державного бюджету, а не за рахунок грошей пенсійного фонду. Ну, тобто тут потрібно розмежовувати і мати фінансову дисципліну якусь по відповідальності і по функціях. Тому, ну, начебто, це законопроект простий, але з другого боку він не дуже простий. У мене прохання Віталія Музиченка прокоментувати від Мінсоцполітики, бо ви погодилися, але чи розуміємо ми в Мінсоці всі оці взаємозв'язки? Дякую. Значить, ми при призначенні на сьогоднішній день системи житлових субсидій проходили цю процедуру в 2015-16 роках. І абсолютно точно так же в нас стояло питання, яким чином іде брати інформацію про доходи громадян для того, щоб ми скасували довідки про розміри доходів. У 2015 році органами соціального захисту населення було побудовано обмін інформації з фіскальними органами, тобто з податковою службою, про розміри доходів у вигляді заробітної плати і інших доходів, а про розміри пенсії та пенсійне забезпечення, відповідно, і з реєстром застрахованих осіб, відповідно, державного реєстру. Тому на сьогоднішній момент таким чином і відбувається в нас обмін інформації. Якщо ми говоримо в контексті цього законопроекту, то тут доцільно було б, я підтримую вас, Галина Миколаївна, уточнити, що дані із реєстру застрахованих осіб надаються виключно щодо пенсіонерів та одержувачів соціальної допомоги. Крім того, ця інформація має надаватися, так як передбачено, в режимі запит-відповідь по конкретним особам. Тобто процедура виглядає таким чином, що особа звертається
до центру надання безоплатної правової допомоги, надає дозвіл на обробку своїх персональних даних. Це засвідчується відповідно посадовою особою, яка здійснила такий прийом людини. І вже ця людина з використанням електронної ідентифікації має можливість дати запит до відповідного реєстру. Пропозиція, щоб за це відповідало Міністерство соціальної політики, в даному випадку не може нами підтриматись, тому що Міністерство соціальної політики не є органом, в якому акумулюється на сьогоднішній день інформація про доходи громадян. Ми для призначення соціальних допомог, субсидій та інших складових соціального забезпечення самі є реципієнтами, тобто ми отримуємо ці дані в компетентних органах, зокрема в Державній фіскальній службі. Тому в даному випадку має налагоджуватись інформація з банками, це і з фіскальними органами, і з пенсійним фондом з реєстру застрахованих осіб, що стосується виключно одержувачів пенсій та соціальної допомоги. Таким чином, ну, від мене буде пропозиція підтримати цей законопроект за умови обмеження кола осіб, інформацію щодо яких можна отримувати з Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. А саме, що з цього реєстру отримується тільки інформація щодо пенсій пенсіонерам, які отримують такі виплати. От з таким обмеженням. Михайло Михайлович, що думаєте? Приймається, підтримую. Є ще пропозиції, побажання, шановні народні депутати? Тоді голосуємо за це рішення. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Я за. Остапенко за. Арсеньов за. Гривко за. Бабенко за. Хто? Наталія Юріївна? Королевська за. Дякую всім велике. Ніхто не утримався і ніхто не проти. Правильно? Правильно. Переходимо до розгляду 9-го пункту нашого порядку денного. Це попередній розгляд проєкту закону про внесення змін до деяких законів України щодо дострокового призначення пенсії матерям, батькам, дітей, які хворі на тяжке рідкісне захворювання, яким не встановлена інвалідність, надісланий Міністерством соціальної політики України. Я прошу пана Віталія Музиченко презентувати цей законопроект. Ми його вже переносили у зв'язку з тим, що у нас не було на зв'язку представника Мінсоцполітики. Ну, потім ми. Будь ласка. Да, дякую. Історія питання полягає в наступному. У 2018 році було внесено зміну, зокрема, до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування в частині віднесення до осіб, які підлягають відповідному пенсійному страхуванню, осіб, які здійснюють догляд за дітьми, хворими на тяжкі рідкі захворювання. На сьогоднішній день перелік таких захворювань визначений законодавством, він достатньо широкий. І таким чином роботодавець або орган соціального захисту населення, якщо виплачується відповідна допомога, забезпечує страхування таких осіб в системі. Але на сьогоднішній день виникла ситуація. Не чуємо вас, пане Віталію. Пане Віталію, щось рветься з зв'язок. Загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Пане Віталію. Зараз нормально? Зараз нормально? Так. Чути вас нормально чи ні? От зараз ми вас чуємо і бачимо. Зараз нормально, так? Так. То я продовжу тоді. Але при цьому стаття 115 закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування потребує уточнення щодо можливості призначення відповідно пенсії цим особам, одному з батьків, які здійснюють догляд за такими дітьми. Відповідно нашим законопроектам, який розроблений Міністерством соціальної політики, на сьогоднішній день уточнюються ці норми, і основна мета – це внесення відповідних змін до статті 115 закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. При цьому я хотів би звернути увагу на те, що виникають питання, що це за категорія, в принципі, так? Якщо в нас на сьогоднішній день є можливість оформлення і встановлення інвалідності для таких діток. Але тут є два моменти. Перший,
Інвалідність для таких діток встановлюється через певний проміжок часу. Тобто, якщо народилася дитинка із такими ураженнями, то з моменту, коли їх діагностували, до моменту встановлення фактичної інвалідності, проходить певний проміжок часу. Це можна встановити до півроку, а можливо й більше. Це перший аспект. І другий аспект – це те, що не завжди батьки бажають встановлювати інвалідність таким діткам. Тобто це може бути дитина, яка має реально такі захворювання, але через ряд факторів, які є в нас сьогодні в суспільстві щодо, скажімо так, м'яко, неповного сприйняття осіб з інвалідністю взагалі в суспільстві, батьки не завжди виходять на те, щоб встановлювати відповідний статус, отримувати довідки і так далі. Але по факту такі діти мають такі тяжкі захворювання, і це підтверджується медичними показаннями, висновками і так далі. Тому ми даємо можливість таким чином батькам до встановлення інвалідності скористатися правом на спрощену систему участі в пенсійному забезпеченні і оформленні пенсії. Оце є метою цього законопроекту. Ну, фактично, ми визнаємо, що батьки дітей з орфанними захворюваннями є тими соціальними працівниками, які доглядають за такими дітками. Просто, що вони заробітну плату не отримують, але у зв'язку з тим, що це робота і це важка робота, вони можуть претендувати на пенсійне забезпечення. І ви навіть встановлюєте такий пенсійний вік для таких батьків 55 років, незалежно від статі, батько чи це мати, правильно? Абсолютно правильно. Тобто, по суті, ми як держава призначаємо їм соціальну виплату відповідну і даємо, страхуємо в системі загальнообов'язкового пенсійного страхування і даємо можливість на зменшення віку відповідним законопроектом, зменшення пенсійного віку при призначенні пенсії. От тут ми вважаємо, що це є достатньо обґрунтованою позицією для того, щоб підтримати і підсилити систему надання соціальних послуг і догляду за такими членами нашого суспільства. А можна вопрос? Скажите, а скільки у нас таких дітей? Який об'єм фінансування? Тобто на яку категорію це буде розпространятися? Алло. Саме щодо соціальних допомог таким, на таких дітей, на сьогоднішній день це десь близько 700 осіб, які отримують цю соціальну допомогу, відповідно, перебувають як застраховані особи, і це приблизна сума коштів на рік близько 11 мільйонів гривень. А скільки ще раз осіб, а то погано чути? Близько 700. Я не слышу. 700. А, 700 чоловік? Так. Да. Це тим ще, Наталія Юріївна, це тим, хто не оформлює інвалідність. Нагадаю, що у нас процедура отримання інвалідності перебуває через важкі, достатньо бюрократичні процедури так званого МСЕКу нашого. Ну, давайте, з одної сторони, дуже важливий, а з іншої сторони, ми розуміємо, що от ми опять як-то вот, ну, точечно вот тут рішаємо вопрос, да, а ну, по части глобальных тех вызовов, которые есть, мы их не решаем. Вот, ну, тут мне непонятно. Тут у человека все равно есть возможность оформить инвалидность, да, и получить эту помощь, правильно? Допомогу так, але пенсію право тоді вони матимуть тільки після того, як оформлять відповідну інвалідність. Так, як я назвав, по-перше, є процедура встановлення інвалідності, яка також термін займає певний, а є частина батьків, які просто фізично не бажають оформлювати інвалідність для своїх дітей. Але фактично вони виконують функцію надання соціальних послуг, соціального працівника. Всі медичні висновки і належність дитини до такої категорії, там перелік абсолютно чіткий зазначений. Це тяжкі захворювання, по яких немає питань, і це люди, які пройшли відповідні медичні обстеження і мають відповідні документальне підтвердження цього всього. Пані Наталя, а тут, здається, дуже адресна допомога. Тобто тут принцип того, щоб допомога держави йдеться адресно тим, хто її потребує, тут оцей принцип виконується 100%. Так, він стосується тільки тих, у кого орфанні захворювання. Але саме так і має працювати соціальна політика. Допомагати тим, хто цієї допомоги потребує, а не взагалі всім за якимось там без шкоди здоров'ю там і таке інше. Здається, що це правильна річ. Як ви вважаєте?
хвилиночку, зараз у мене звук відключився. Я вважаю, що там, де ми можемо надати допомогу, і ми маємо на це ресурси, розуміємо, що це дійсно буде за призначенням використане, то безумовно треба підтримувати ці ініціативи. Просто то, що ви казали, що ви робите, да, коли ми формуємо сьогодні бачення взагалі політики, да? Щоб ми розуміли там коло тих людей, кому ми можемо надавати взагалі допомогу, в якому обсязі цю допомогу можемо надавати. Тому я за цей законопроект, безумовно, але ж вважаю, що треба сквозь призму ну, такого бачення глобальної соціальної політики сьогодні застосовувати, щоб вона ну, не виходила. Тут опять надамо пільгу, тут опять комусь не надамо. Ну, щоб соціальної несправедливості не було, що ми вводимо додаткову пільгу, але ж не виконуємо базові зобов'язання, які вже маємо. Ну, я хотів би звернути увагу, що аналогічна пільга для тих діток, по яким встановлено інвалідність, вона є і працює. Ми говоримо тільки по тим, кому або ще не встановлено інвалідність, або які не хочуть, щоб їм було встановлено. Самі... Ну, добре, смотрите, а ви тут не бачите, не я, я просто ну, не дуже добре розумію, чому не встановлена інвалідність, для мене це ну, не зрозуміло. Да? Ви не бачите тут елементи якогось зловживання, що зараз ви це ну, пропонуєте там, для тисячі осіб, да, там ті, хто випадають там або той временний получається проміжуток, да, коли ще людина там не встигла оформити там чи не хоче, щоб завтра у нас цей тисячі не появилось там 100 тисяч, да, тому що інші теж скажуть, що вони не хочуть оформлювати, і ми попадемо в ту ситуацію, що ми повинні будемо доводити, що це ну. Ця сама особа. Ну, тобто, не бачите ви тут потім інструмента ну, можливої маніпуляції і використання цього інструмента з іншими цілями? Теоретично може бути все. Але з урахуванням того, що це непроста процедура встановлення відповідних діагнозів і підтвердження медичною частиною, я думаю, що навряд чи тут будуть якісь моменти. Ну, ми не дамо зараз підстави для того, щоб взагалі люди уходили від цієї процедури встановлення інвалідності, тому що це дуже важка процедура, цим МСЕКи, підтвердження там і так далі, і тому подобне, а просто використовували цю процедуру, і ми, ну... Знаєте, створимо собі ще одну систему. Право встановлення особі інвалідності повинно базуватися і сьогодні базується на бажанні людини пройти відповідну процедуру і отримати відповідний статус. Ми ніколи ні до чого не можемо змусити. Ну, смотрите, у нас таке зараз з вами. Якщо людина встановлює собі цей статус, то тоді вона і має право на державну підтримку, правильно? Якщо людина не бажає собі... Колеги, по черзі. Що, я не розумію, він говорить чи не говорить? Алло. По черзі, Наталія Юріївна, давайте. Да. Я про те говорю, що зараз у нас є певні умови. Да. Якщо людина встановлює собі цей статус, да, і відповідно до якої там групи статусу людина відноситься, на такий пакет державної підтримки вона і розраховує, так? А зараз ми з вами створюємо паралельно інститут. Да? Зараз так, людина не хоче оформлювати, їй не потрібна державна підтримка. Да, дай Бог їй здоров'я, дай Бог їй там забезпечення особи, щоб їй не потрібна була. Ми ж дійсно не змушуємо нікого приходити за державну допомогу. Якщо людині потрібно, ми їй даємо такий інструмент. Да? Будь ласка, оформлюй, і ти тоді долучаєшся до програми державної підтримки. Якщо ти не хочеш оформлювати, не, ну, нема питань, ти не оформлюй, це твоє право, і ти не долучаєшся. Долучаєшся тоді до програми державної підтримки. Зараз ми не створимо підстави, коли ну, людина не хоче оформлювати, не хоче це робити, але ж ну, буде ще ціле коло людей, яким ми вже будемо должны, як то кажуть. Ну, тобто ми не створимо ще один інструмент, незрозуміло, як працює ще й державної підтримки. Наталія Юріївна, ця норма щодо визначення статусу цих дітей, їх батьків, уже визначена в законодавстві України з 2018 року. Фактично, протягом всього 2019 року вже ці особи мали право отримати і оформити відповідну соціальну допомогу, і вони вже підлягали загальнообов'язковому державному соціальному страхуванню на цей період. Тобто на сьогоднішній день цей статус уже є. Ми говоримо факт того, що ним використали, його ним скористалися, близько 700 батьків. Тобто, жодна...
пане Віталію, я зрозуміла вас. От послухайте, я просто із свого опиту, свого часу, ми ввели категорію інвалідності, там, 1А категорія, да, ну, тобто, ну, совсем діти, які нуждаються там суперподдержки, да, і просто категорію, там, перша група людей з інвалідністю. І ми, як це, дорога услана благими намереннями, ВАД. Ми хотіли, як лучше, да, щоб тим, хто більше всього нуждається, дати ще возможность, еще больше как бы получить, и вот их так немного, и мы можем вам больше помочь. И когда мы это разделение ввели, и были счастливые, какие мы молодцы, потом мы получили от людей столько как бы негатива, потому что одним начали давать этот 1А, другим не начали давать, там целая система организовалась по раздаче этих категорий, начислений, этой помощи и всего, и мы были уже не рады, что мы вообще это сделали, потому что мы нарушили принцип. Ну, думали, как лучше это сделать. И это вызвало определенный негатив и определенную парализацию системы. Вот тут же здесь я только за, что если мы можем давать, давайте давать. Но чтобы мы глобально не парализовали свою систему, не начали сами придумывать, знаете, вот эти городушки городить, вместо того, чтобы исправлять систему, чтобы она правильно работала, чтобы мы сейчас не создавали какие-то вот такие вот примечания к этой системе. Я вот только с этой целью хочу понять, чтобы мы сами себе не сделали как лучше, а получится как всегда. Ну, на сьогоднішній день, що стосується категоризації осіб з інвалідністю і дітей з інвалідністю, я не можу сказати, що ми бачимо особливу проблему в тому, що було введено під категорію А. Навпаки, це дозволило виявити дітей з найважчими захворюваннями, з найважчим станом здоров'я і посилити дійсно їх соціальну підтримку в умовах обмеженого фінансового ресурсу. Дякую, пан Віталій, я це вводила, але ж я також мала фідбек потім після цього, що є певне зловживання, що одній дитині дають цю категорію, а іншій не дають, ну, ви знаєте, як це знається. З роботи системи встановлення особам з інвалідністю відповідного статусу. Дійсно, проблема є в тому, що система МСЕКів і ОКК, вона працює неефективно. Слухайте, а можна взагалі, пане Віталію, можна взагалі відмовитися від призначення інвалідності? А от так, як ви визначили в законі перелік підстав, коли можуть бути застосовані оці всі норми, для того, щоб не робити, що хтось один не отримав у МСЕКах інвалідність, а хтось отримав, може взагалі нам не потрібен МСЕК для підтвердження інвалідності дитини? Ви очі, пані Галіна, підтримуєте. Це правильно, що розуміється. Для чого потрібен концептуальний МСЕК? На сьогоднішній день є медична частина, яка констатує факт того, що є ураження здоров'я і є такий діагноз. І є соціальна частина в частині реабілітації, в частині надання інших всяких заходів, які дозволяють ну, частково компенсувати ту втрату здоров'я. От основне завдання МСЕКу не як самої інституції, а як інституції. Проблема в тому, що МСЕК на сьогоднішній день, з урахуванням того, що вони роблять, вони перетворилися фактично в останню інстанцію, яка вирішує, дати статус чи не дати. А от оця інша складова, яка б говорила, аналіз того, що з цим пов'язано, вона не працює. В цьому проблема є. Якщо ми скажемо, пані Віталій, що... а вам підпорядкували вже МСЕК чи ні? Ми ж приймали минулого скликання рішення, щоб підпорядкувати МСЕК і Мінсоцу. Ні, пані Наталія, він підпорядкований Міністерству охорони здоров'я і відповідно... Ну, це проблема страшенна. Тому що ми от зараз вирішуємо маленьке питання, тут велика проблема, і я тут з вами повністю погоджуюся, пані Галіна, що нам треба вирішити питання, як взагалі уйти від цієї от системи, яка вирішує судьби. Да? Цим так. Дають, цим не дають, у цього нога повинна вирости, у того рука повинна, там, я не знаю, впасть. І це постійна найвелика проблема для людей з інвалідністю проходити оцю катастрофічну машину. Тому, може бути, давайте тут більш ширше якось розглянемо. Тобто в цьому плані це добре, що Мінсоц написав. Але це питання, воно найбільш глобальне, яке потрібно вирішувати. Ну, і зараз якраз час є, щоб його так структуризувати і виправити ті помилки, які там вже десятиріччями накопилися в цій системі.
Таким чином, що ми беремо цей законопроект до відома, да, і просимо, пане Віталію, давайте більш може долучатися. Я знаю, що ви входите в робочу групу щодо там поновлення чи якось встановлення в Україні реабілітаційної галузі як такої, разом там з експертами. І оця реабілітація у нас вона пов'язана з рівнем проблемності або з відсутності якогось функціоналу у кожної людини. І я розумію, що для вас має бути якийсь механізм для входу в соціальну систему, має бути хтось, і я розумію, що це не МСЕК, а якась інша система інституційна, то що Наталія Юріївна каже, що має бути інституція, яка дає вам вхід у соціальну допомогу. Чи це МКФ? І хто його має там оцінювати? Так. Так. Ну, інституційна система МСЕКу, вона не дає достовірної інформації для того, щоб приймати нормальні рішення в подальшому щодо соціалізації, в подальшому щодо адаптації людини в суспільство, яка має ті чи інші ураження здоров'я і, відповідно, втрату функціональності, як ми говоримо. Тобто, основне ж це те, що ми маємо компенсувати як втрату функціональності конкретного індивідуума. Ми пропрацьовували достатньо активно з Міністерством охорони здоров'я реабілітаційну складову, тому що на наше переконання, соціальна складова має включатися після того, коли ми бачимо, що повністю реалізовано всі можливості реабілітаційної складової, і у людини, по суті, вже вона має отримати соціальну допомогу, а не проходити там певну якусь реабілітацію для того, щоб відновити свій фонд. Це, що зменшило оберти після того, як нас було запроваджено карантин, і у зв'язку з Міністерством охорони здоров'я там переключилося трошки на інші заходи і працює. Я думаю, що після карантину у нас буде цю роботу відновлено, і з Міністерством охорони здоров'я ми її продовжимо. Гаразд, таким чином ми зараз підтримуємо вашу ініціативу, але просимо, Наталія Юріївна, може ми зробимо разом з комітетом Радуцького теж якісь комітетські слухання на двох щодо стану МСЕКів і задоволено там визначимось, що вони роблять, ну, щоб ми послухали і вони, і ми, бо ми тут на стиці знаходимося. Да, і да, там... отлична ідея. Давайте пропишемо как бы, саме завдання, що ми хочемо там услышать. Да? От чітко з організації людей з інвалідністю, щоб вони нам обозначили вот эти самые болевые точки, правильно? Так. И это хорошая очень идея, спільно сделать це слухання такі, и потім вже дати рекомендації Мінсоцу і іншим, ну, як це трансформувати, бо що там треба багато роботи. І МОЗу, тому да, що це звідти да. І тут, і щоб ми от на стиці це все зробили. Гаразд, тоді ми секретаріату доручимо зробити таке формулювання, тим більше, що у нас є в секретаріаті люди, які відносяться до компетенції цього законопроекту, який зараз ми розглядаємо. А зараз ми приймаємо законопроект до відома, обговорили його і все, да? Приймаємо рішення прийняти до відома, будемо чекати... Да. Ми в курсі того, що у нас відбувається. І повідомити Міністерство соціальної політики про прийняте рішення. Голосуємо. Хто за? Прошу проголосувати. Королевська за. Третьякова за. Арсенюк за. Остапенко за. Бабенко за. Струневич за. Михайло Михайлович? Вийшов. Зрозуміло. Гаразд, значить, одноголосно переходимо до 11-го пункту про затвердження рекомендацій слухань комітету на тему стан погашення заборгованості з виплати заробітної плати, яке відбулося 11 березня 2020 року. Даніїл Бондар і Самойлік Юля супроводжують, вони в мене тут в кабінеті. Будь ласка, є в когось інші пропозиції, крім затвердити? Коллеги, вот есть пропозиция. Сегодня, ну, безумовно, этот этап мы прошли, мы же понимаем, что сейчас это как снежный ком накапливается. Да? Может быть, мы тогда сразу же призначим там, ну, наступную або рабочую группу, або там какую-то, ну, слухання теж, тому що у нас через місяць буде кардинально інша ситуація, ми кардинально інші повинні вже рекомендації будемо давати, тому що ці рекомендації до карантину були.
наскільки вони зараз актуальні. Ну, давайте ми їх затвердимо, тим більше я знаю, що у нас є законопроекти, які внесені для того, щоб ліквідувати цю проблему, а далі будемо слухати, як ситуація буде розвиватися. Якщо вона там буде погіршуватися, ну, все рівно нам, я, наприклад, є прихильник того, щоб ми знімали мораторій з Державної інспекції праці. Що Державна інспекція праці має застосовувати заходи впливу для роботодавців у разі, якщо порушуються тут норми законів, на відміну там від мораторію фіскального і таке іншого, наша справа населення якось захищати. Тому давайте ми оці рекомендації поки що приймемо, будемо розглядати законопроекти, які внесені щодо ліквідації такої заборгованості, а далі будемо дивитися, як буде розвиватися економічний стан після. І що буде уряд робити? Уряд же теж тут робить кроки щодо кредитування. І я так розумію, що Національний банк, ми зараз робимо постанову Верховної Ради щодо того, щоб заслухати фінансово-кредитну політику. Вже зробили, да, постанову. Да, Смолія, щоб він нам доповів. Далі ми дивимося, що уряд робить 5-7-9, оця програма, вона не потужна. Окремо пішла програма для фермерів. Її може теж там треба, хоч вона там зменшена з 4 мільярдів до 1,5, але треба дивитися, як вони там це будуть робити. Крім того, уряд думає про кредитування під 5%. Дивиться окремо на ФОПів, які мають дітей 10 і менше років. Ну, тобто тут є якийсь комплекс заходів, які уряд робить, тому те, що як буде розвиватися ситуація, маємо дивитися в подальшому трошечки. Ну, давайте на кінець травня, може, призначимо таку, щоб у нас моніторингову як місію таку зробити, проаналізувати, а зараз те, що ви пропонуєте, давайте підтримуємо, то будемо далі рухатися там. Да, і крім того, нам треба і Мінекономіки дати попрацювати, бо там у нас порушники, вони одні ті самі, особливо там десятка найбільших порушників, вона не змінюється. Там потрібні якісь кризові засоби до підприємств, відповідно. От, або там час якийсь, або банкротувати їх. Ну, тобто тут поки що немає рішень. Окей, ну зараз ми затверджуємо рекомендації і в режимі моніторингу пропонуємо заслухати на комітеті стан щодо заборгованості від Міністерства економіки на кінець травня. Правильно? Так, да, я підтримую повністю. Хто за таке рішення? Прошу голосувати. Третя колега за. Арсенюк – за. Бабенко – за. Одноголосно, хто проти? Хто утримався? Нема одноголосно. Колеги, ми вичерпали порядок денний, але… А, ой, у нас ще, я перепрошую, у нас петиція є, яка набрала понад 25 тисяч осіб, і тому ми маємо цю електронну петицію, ну, щось її розглянути. У зв'язку з тим, що вона стосується розгляду проєкту закону про працю, реєстраційний номер 2708, то фактично петиція задоволена, задовольнили ми її. Тому пропонуємо, відповідь на петицію у вас є в порядку денному, питання 10-те. І, відповідно, нам потрібно інформацію, викладену в електронній петиції, взяти до відома. Ну, я думаю, що ми йдемо у руслі саме петиції. У нас Микола Бабенко очолює робочу групу, яка напрацьовує новий текст трудового кодексу. Тому я думаю, що тут нема. Не розглядаємо. Да. Тому схвалити петицію і не розглядати це питання. І, відповідно, там дві сторінки відповіді, що ми зробили. Прозвітувати, направити, надіслати автору електронної петиції Чебану Сергію Петровичу. Є якісь інші пропозиції? Є, немає. Хто за цю пропозицію? Підтримуємо, пані Галіна. І також подяку, пані Галіни, треба з паном Миколою, що ми не поспішили тоді з цим трудовим кодексом. От так от правильно, усе гармонічно, якось, ну, поки що влаштувалось. Дякую, Наталія Юріївна. Остапенко – за. Грибко – за. Арсенюк – за. Третьякова – за. Королевська – за. Хто проти? Хто утримався? Дякую всім. А Бабенко Микола? Зник десь із зв'язку. Ну, я думаю, що він за, він у нас підтримує завжди по врахуванню. Шановні колеги, порядок денний наш вичерпаний, але в мене ще пропозиція. Сьогодні ми зранку з головою секретаріату нашого зробили табличку, яку відправили вам на електронну пошту. Це звіт щодо того, які робочі групи у нас працюють. В мене прохання головам робочих груп, це пан Струнєвич, Гривко, Арсенюк, Третьякова і Бабенко,
пані Королевська і є Цимбалюк, співголова з Королевською щодо заробітної плати, нагадаю, нашим всім Кабінету міністрів і таке інше, підтягнути свою роботу і прозвітувати, може, на наступному засіданні комітету ми будемо робити в порядок денний звіт робочих груп, для того, щоб ми, як всі народні депутати комітету, зрозуміли, скільки ще потрібно часу для опрацювання законопроєктів визначених. Тому в мене прохання взяти цю табличку до відома і підготуватися головам робочих груп, прозвітувати, в якому стані знаходиться опрацювання законопроєктів. Пані Галіна, повністю підтримую, крім робочої групи, яку ми з паном Миколою Цимбалюком очолюємо, тому що там був прийнятий цей новий закон, і ми зараз робили всі запити до уряду, і там я прошу, щоб ми прозвітували там десь середина травня, там кінець травня, тому що ми як отримаємо всі документи, і тоді вже зможемо там підготувати пропозицію. Ну так, да, там же ми ще 47 тисяч обмежили. Ну так, да, там були законодавчі, вони паралельно йшли рішення, на які ми якби не впливали, ані йшли в контексті прийняття бюджету без нашого комітету. І тому ми зараз запити зробили до уряду і ну, очікуємо вже, як вони виконують цей закон. І далі вже будемо давати пропозиції, де посилити, поглубити, розширити. Гаразд, таким чином цю табличку я прошу прийняти до відома, а на наступних там зустрічах на наших обговоримо, що ми робимо далі, і кому ще потрібно час, а хто вже готовий, може робити якісь висновки. Дякую всім, дякую команді комітету, соціальну політику. До зустрічі. Дякуємо.